Слава Україні! Друзі, вітаю! Отже, гарно попрацювали найкращі українські розвідники, а вони у нас найкращі, і наші хакери. Отже, маємо чітку інформацію, що військова частина, яка знаходиться у Бресті, готова до вторження на територію України, на нашу землю. Хакери добре попрацювали, взламали базу даних, і тепер ми маємо контакти всіх військовослужбовців та їх рідних. Лукашенко, ми вже бачимо, він менжується вже яку добу і не може ніяк офіційно заявити про напад на Україну, бо він розуміє, що перше, білоруси воювати з Україною, з братським народом, з яким ніколи не воював, воювати не хочуть. І він також розуміє, що якщо зайде якийсь підрозділ і полетять перші груз-200, похоронки і так далі, що його зметуть. Бо в Білорусі так за останні тижні піднялися люди на антивоєнні мітинги, і ситуація там в такій розкатці. Отже, я зараз на свій сайт Бондаренко Лів посилання дам в описі до цього відео, заливаю близько там до 1500 контактів, телефонів військовослужбовців і рідних. Я прошу, будь ласка, через там забивайте їх в контакти, шукайте їх Viber, там Telegram-канали, WhatsApp і так далі, в месенджерах шукайте їх, зв'язуйтесь з ними, спілкуйтесь з ними, допоможіть білорусам не прийняти дуже важливе рішення, яке поставить хрест на їх життях. Ще раз кажу, ми браття, Білорусь, Україна ніколи між собою не воювала, ніколи не ворожувала. І те, що Путін зараз, головний терорист світу Путін, заставляє Лукашенка, прогибає і заставляє за Путіна ховати і білоруських громадян, білоруських військових, це не означає, що білоруси повинні вторгатися в Україну. Тому я прошу, спілкуйтеся, шліть смс, меседжери, пояснюйте білорусам, що для них це все закінчиться дуже погано. В описі буде повністю посилання, де є всі контакти з адресами, там дані, лишні дані я убрав, є там прізвище, ім'я по батькові, є мобільний телефон, є домашня адреса. Так що, друзі, працюємо, допоможемо білорусам не прийняти смертельне для них рішення стати окупантами, стати терористами і в найкращому випадку повернутися додому в грузом 200 в якихось дерев'яних гробах. Слава Україні! Живе Білорусь!